Євпаторія опинилася під водою. Учорашня злива наробила в місті лиха. Води налило стільки, що автомобілі по вулицях не їздили, а плавали. У морі піднявся рівень води. За 100 метрів від берега затонув катер. Ще один ледь помітно видніється у воді неподалік причалу. У Криму оголосили штормове попередження. Рятувальники закликають людей бути обережними під час негоди і дотримуватися правил безпеки.